Сьогодні у Гомелі пройшов відкритий обласний турнір по самбо на призи регіонального управління слідчого комітету. Поспоборничать за звання лепшого з'їхалися спортсмени з Росії, України і чотирьох областей Білорусі. Усього 123 удільники. Проходив турнір у палаці легкої атлетики. На диван виходили як юнаки, так і дівчата. Судді оцінювали не тільки техніку, але й ведені спортсменами філософії одиноборствів. Переможців у некоторих вагових категоріях визначалися ще до офіційного відкриття спаборництва. І вони отримали узнагороди непосередньо під час урочистої церемонії. Слідователі, які заступають на службу, вони обов'язані володіти прийомами самооборони. В связи з тим, що виїжджає на місця происшествий, всяке в житті може случатися. Виражаю велику надію на те, що ті хлопці, які активно займаються спортом, вони в дальнейшем, получив соответствующее образование, рассмотрят вопрос прохождения службы в Следственном комитете и станут достойной сменой тех следователей, которые в настоящее время служат в наших рядах. На церемонии открытия турниру так само подвели выники традиционной спортивно-доброчинной акции «Служить и оборонять». Заслуженные узнагороды отримали супрацовники и ветераны следства.